Моє вітання всім шанувальникам зброї. З вами програма «Зброєва школа», її незмінний ведучий Тарас. І цієї чудової весняної днини я хочу поговорити з вами знову таки про високоточну стрільбу. А точніше, про один із її цікавих аспектів, про який часто запитують новачки і навіть досвідчені стрільці інколи обмінюються думками з цього приводу, висловлюють найрізноманітніші гіпотези і взагалі сперечаються. Мова у нас сьогодні піде про такий цікавий момент, як довжина ствола нарізної вогнепальної зброї. Чи впливає довжина ствола на точність стрільби? Чи впливає вона на якісь інші параметри? І взагалі, що залежить від довжини ствола нарізної вогнепальної мисливської зброї? Remington 700, який я тримаю в руках, називається SPS Tactical AAC SD. Але головне в ньому не це, а те, що довжина ствола такої гвинтівки складає всього лише 16 дюймів. А точніше 41 сантиметр. Як бачите, карабін дуже компактний, досить, як то кажуть мисливці, розворотистий, але при цьому він має товстий контур ствола, так званий вармінт, і це дозволяє сподіватися на те, що стрільба із нього сьогодні у нас буде досить влучна. Для тих, хто звик до високоточних гвинтівок із довгими стволами, такий карабін може виглядати трошки кумедно. Особливо, якщо поставити на нього оптичний приціл високої кратності. У даному випадку виробництва компанії Night Force. Це модель Attacker із кратністю від 7 до 35 крат. І ось у такій конфігурації це може виглядати трошки незвично. Наступна модель, яка дуже схожа на попередню, по суті відрізняється від неї лише довжиною ствола. Тут він складає 20 дюймів, тобто 51 сантиметр, і відповідно ствол цієї гвинтівки на 10 сантиметрів довший за ствол карабіна, який ми розглядали перед цим. Третя модель гвинтівки Remington 700, вона, напевно, знайома багатьом нашим глядачам, тому що вже неодноразово брала участь у нашій програмі. Це моя власна гвинтівка Remington 700 SPS Warmint, і вона відрізняється від попередніх моделей, перш за все, значно довшим стволом. Його довжина складає тут 26 дюймів. І якщо ви порівняєте нашу найкоротшу модель і нашу найдовшу модель ось таким чином, то, я думаю, різниця у довжині ствола дуже добре помітна навіть неозброєним оком. Як бачите, у такому варіанті ця гвинтівка є досить довгою, і тому інколи це викликає певні незручності. Треба сказати, що ця гвинтівка має досить серйозний настріл. Ствол цієї гвинтівки зробив уже більше 5000 пострілів, і тим не менш, на мій погляд, він чудово себе почуває, і я сподіваюся, що сьогодні ми зможемо у цьому переконатись. Отже, на що ж впливає довжина ствола? Насправді, на один, але дуже і дуже важливий параметр. У стволів різної довжини буде різною початкова швидкість кулі, випущена з одного і того самого патрону. Тобто, поки кулю підштовхують порохові гази, поки вона знаходиться у стволі, її швидкість збільшується. Як тільки вона покидає ствол, швидкість кулі одразу ж невпинно починає зменшуватись. Відповідно, якщо ми маємо короткий ствол та довгий ствол, то основна різниця буде полягати у тому, який час куля буде знаходитись у стволі під час пострілу, наскільки довго її будуть розганяти порохові гази під величезним тиском, який створюється під час пострілу. І відповідно це буде головною різницею. Із коротких стволів початкова швидкість кулі буде помітно меншою, ніж із стволів довгих. І я пропоную просто зараз спробувати у цьому переконатись. Перейдемо до практичної стрільби, і для початку я пропоную одразу розібратися із питанням початкової швидкості. У цьому нам буде допомагати ось такий чудовий електронний прилад, який називається Labradar. Це прилад, який дуже точно вимірює початкову швидкість кулі, яка вилітає зі ствола гвинтівки. І саме на його показники ми будемо орієнтуватись, стріляючи із Remington 700 з коротким стволом, з середнім та довгим стволом. Назвемо це так. Стріляти ми сьогодні будемо у 308-му калібрі. Ось такими патронами, моїми улюбленими виробництва американської компанії Hornady. Куля вагою 168 грейн. Я сподіваюся, що саме за допомогою цих патронів ми побачимо різницю
між тим, як стріляють короткий, середній та довгий стволи. Ну а щоб не витрачати дарма патрони і час, замір швидкості за допомогою лабрадару я поєднаю із пристрілкою оптичних прицілів на наших карабінах. Пробуємо здійснити постріл у мішень на дистанції 100 метрів. Перш ніж ми розглянемо цифри, я хочу сказати, що стріляти у такому вигляді із зброєю з коротким стволом досить некомфортно. По-перше, через те, що зброя досить легка, у неї помітна віддача. По-друге, дуже гучний звук пострілу. Для чого ж тоді існує така зброя? Все дуже просто. Такий карабін створений для його використання із саунд-модератором. У даному випадку я буду користуватись саунд-модератором виробництва фінської компанії Ace Ultra. Давайте спробуємо його встановити, зробимо ще кілька пострілів і подивимося, як це вплине на початкову швидкість. А потім обговоримо результати на лабрадарі. П'ять пострілів із модератором і маємо наступні результати на нашому приладі. Без модератора середня швидкість по п'яти пострілах складала 761 метр на секунду, а після того, як ми встановили модератор, середня швидкість склала 760 метрів на секунду. Тобто різниця в 1 метр на секунду. Це говорить про те, що встановлення модератору навіть на найкоротший нарізний ствол жодним чином не впливає на швидкість польоту кулі. Маємо точно такий самий Remington 700 AAC-SD, але у нього на 10 см довший ствол. І як бачите, я одразу встановив надульний зріз саунд-модератор, тому що стріляти таким чином просто значно комфортніше. Отже, кілька пострілів, я виконую пристрілку, а в цей час наш лабрадар фіксує швидкість вильоту кулі із такого самого ствола, таким самим патроном, але ствол на 10 см довший. От побачимо, на що це впливає. Пробуємо.
Отже, маємо 5 пострілів із Remington 700 із середньою довжиною ствола, 51 см. І давайте подивимося, яка середня швидкість у нас вийшла в цій серії. Середню швидкість наш прилад зафіксував 788 метрів на секунду. Тобто порівняно із найкоротшим стволом, 10 см довжини ствола у 308 калібрі для цього патрону додали нам 28 метрів на секунду середньої швидкості. Багато це чи мало? Поки що, я думаю, не будемо обговорювати, а давайте спробуємо ще довший ствол і побачимо, яку швидкість покаже він. Нарешті маємо Remington 700 із найдовшим стволом. На цей раз 26 дюймів, себто 66 см. І у даному випадку гвинтівка вкладена у шасі, але це жодним чином не вплине на швидкість вильоту кулі з її ствола. Із найдовшого Remington 700 зі стволом 66 см ми отримали початкову швидкість середню за 5 пострілами 820 метрів на секунду. Це на 32 метри на секунду більше, ніж із Remington із середнім стволом 51 см. І на 60 метрів на секунду більше, ніж із Ремінтона з найкоротшим стволом, у якого була середня швидкість 760 метрів на секунду. Отже, друзі, для того, щоб наша стрільба на дистанцію 300 метрів була наочнішою, я не буду вносити жодних поправок на барабани прицілів. Я буду прицілюватись по верхньому зрізу мішенного листа. Тобто брати горизонтальну лінію сітки прицілу по горішньому зрізу мішені. А куля при цьому буде прилітати, за нашими розрахунками, на 44,5 см нижче. І ось зараз ми побачимо, як це відбувається. Отже, маємо 5 влучань з гвинтівки Remington 700 з найдовшим стволом 66 см. Я добре бачу їх через приціл і сподіваюся, ви бачите їх на мішенній камері. Тепер міняємо зброю, ставимо сюди середню за довжиною ствола гвинтівку і також робимо 5 пострілів, прицілюючись у горішній зріз мішенного листа, але уже на сусідньому мішенному щиті. Отже, друзі, маємо Remington 700 AAC SD із довжиною ствола 51 см, наш середній за довжиною карабін. І я провів необхідне налаштування оптичного прицілу для стрільби на 300 метрів, але я не вносив поправок на барабани, тому точка прицілювання у мене буде точно такою самою, як і в попередньому випадку. Горішній зріз мішенного листа. Приступаємо, побачимо, якими будуть наші результати цього разу.
Сподіваюсь, вам також видно, що 5 пострілів із карабіну з середньою довжиною ствола лягли на мішені трошечки нижче, ніж попередні 5 пострілів із карабіна з найдовшим стволом. Ну а тепер найцікавіше. Давайте поставимо карабін із найкоротшим стволом і спробуємо постріляти з нього на дистанцію 300 метрів. Remington 700 із найкоротшим стволом 41 см. І я одразу встановив надульний зріз саунд-модератор і, до речі, можу зняти захисні навушники, тому що мені буде комфортно стріляти і без них. Стрільбу виконуємо точно таким самим чином. На дистанції 300 метрів є 10-й мішенний щит. Я цілюсь по горішньому зрізу мішенного щита, а кулі, за моїми розрахунками, будуть прилітати в самий низ мішені. І я сподіваюся, ми це зараз побачимо. Приступаємо. Налаштовуємо приціл на дистанцію 300 метрів. Заряджаємось. Так, дивимось на наші результати. І треба вам сказати, друзі, що я особисто очікував, що отвори від куль опиняться значно нижче на мішені. Ну, але тим не менш, це привід підійти до мішени і подивитись на них більш уважно для того, щоб робити якісь висновки. Ми дістались до наших 300-метрових мішеней і тепер можемо роздивитись, що ми маємо. Отже, це була перша мішень із найдовшого Remington 700 зі стволом 26 дюймів, 66 сантиметрів. Нагадую, що цілився я, не вносячи поправок, ось сюди. Кулі прилетіли ось у цю область. Середня точка влучання знаходиться десь ось тут. Зараз ми записуємо цю мішень і порівнюємо її з іншими мішенями від інших карабінів. Середня мішень від середнього Remington 700 із стволом 51 см, себто 20 дюймів. Точка прицілювання ось тут. Влучання ось тут. Виводимо середню точку влучання. В даному випадку вона буде знаходитись десь ось на цій лінії. І відповідно підписуємо Remington 700 20 дюймів. І нарешті остання мішень, мабуть, найцікавіша із найкоротшого Remington 700 із 16-дюймовим стволом 41 см. Ось сюди я цілився, і ось сюди прилетіли випущені мною кулі на дистанції 300 метрів. Середня точка влучання тут буде, ну, мабуть, десь ось тут. І, відповідно, вона на добрих 10 см нижча за середню точку влучання для Remington 700 із найдовшим 66-сантиметровим стволом. Хтось може зауважити, що кучність у двох ремінтонів із середнім та найкоротшим стволами не така гарна, як могла б бути. Але я вас запевняю, що довжина ствола тут ні до чого. Тут грають роль інші чинники. Які саме, ми зараз обговоримо більш детально і перевіримо це на практиці. За моїм досвідом, друзі, секрет гарної кучності при стрільбі з нарізної зброї, він полягає зовсім не у довжині ствола гвинтівки. Він значно простіший. Зверніть, будь ласка, увагу на ложу цього карабіну, як я вже згадував, вона виконана із пластику, обтягнутого гумою. Але є один нюанс. Вона надто, сказати б, м'яка для того, щоб виконувати свої функції. І в результаті ми маємо ситуацію, коли ствол торкається цівки ложі. На жаль, це не найкращим чином впливає на купність стрільби. Бачите, я навіть невеличким натисканням пальця можу зігнути цівку ложі таким чином, що ствол починає торкатись її в різних місцях. Є така теорія, гармонійних коливань ствола при пострілі, яка говорить нам про те, що
ствол при кожному пострілі має коливатись абсолютно однаково. Це значить, що в ідеальному випадку ствол не повинен торкатися ложі ні в одній точці, тобто бути вільно вивішеним. І саме такий варіант встановлення карабіну у ложу і є оптимальним для високоточної стрільби. Тому зараз ложу виробництва HOG ми ось таким чином знімаємо, відкладаємо в бік і перевдягаємо наш Remington у ложу значно більш високої якості. Ця ложа носить назву Hunter 700 і випускає її компанія Magpul. На відміну від фабричної ложі, у Magpul Hunter 700 у ключовій ділянці, ось у цьому місці ложі, куди вкладається ресівер або ж ствольна коробка гвинтівки, тут виконано вставку із міцного алюмінієвого сплаву. Завдяки цьому, встановивши наш найкоротший Remington 700 у таку ложу, у мене є великі сподівання значно покращити результати його стрільби. І ми спробуємо цьому переконатись на металевих мішенях, розташованих на дистанції 300 метрів. Ложа Magpul Hunter 700 для гвинтівки Remington 700 є не тільки більш міцною, але і значно більш зручною. У всякому разі мені вона подобається значно більше штатних лож. Тут є підшічник, його висоту можна змінювати за допомогою набору із різних вкладок щік. Тут можна регулювати довжину прикладу, так само проставочками можна її нарощувати або зменшувати. Тут можна встановлювати додаткове обладнання на цівку, але найголовніше, у цієї ложі є шахта для встановлення від'ємного магазину. І тому я можу спорядити увесь необхідний запас патронів для стрільби на дистанцію 300 метрів у коробчастий магазин також виробництва Magpul. І відповідно приєднати його ось таким чином. І я готовий до стрільби. Зараз у нас на дистанції 300 метрів є 4 металеві цілі. Я спробую послідовно вразити їх усі, від більшої до меншої, для того, щоб показати вам, наскільки точним може бути Remington 700. Але для того, щоб мені було зручніше стріляти, я поставлю необхідну поправку на вертикальний барабан прицілу. Для найкоротшого ствола Remington 700 вона складе 18 кліків. І після цього приступаємо до стрільби. Починаємо з найбільшої цілі. Гонг праворуч. Влучання. Це було очікувано, ціль досить велика для даної дистанції. Переходимо до меншої. Влучання. Переходимо до третьої цілі справа. Вона вже значно менша. Доведеться добре прицілитись. Влучання. І у нас залишається найменша ціль, найскладніша. Спробуємо її вразити, але якщо для цього знадобиться більше одного патрону, то, будь ласка, зробіть невеличку знижку на те, що вона досить маленька. Так, спроба номер один. Найменший гонг. 300 метрів. Промах. Спроба номер 2. Найменший гонг. 300 метрів. Влучання. З другого разу, але ціль вражена, і на враження усіх цілей нам знадобилося 5 патронів. Мені здається, це показує, наскільки точним може бути Remington 700 навіть із найкоротшою довжиною ствола у 16 дюймів. Але для тих, хто усе ще не вірить і хоче в цьому переконатись, у мене є останній наш експеримент. Знаєте, друзі, коли я тримаю у руках отаку компактну, збалансовану і добре збиту гвинтівку, як цей Remington 700 із коротким стволом,
і порівнюю її зі своєю спортивною гвинтівкою, зі своїм Remington 700 з довгим стволом, то інколи у мене виникає бажання вкоротити своєму Ремінтонові трошки ствола. Тому що подивіться, наскільки це зручно, наскільки компактно виглядає цей комплекс, наскільки він розворотистий, і наскільки зручно з ним виконувати різноманітні, у тому числі спортивні вправи, і наскільки зручно буде його застосовувати для полювання та для практичної стрільби. Давайте спробуємо постріляти. У нас тут є ось така барикада. На дистанції 300 метрів є сталеві цілі. Я зроблю кілька пострілів із різних поверхонь барикади, а ви подивитесь, як це виглядає. Будемо сподіватися, що у мене все вийде. Почнемо з найвищої цілі, найбільшої, і з найвищого щабелю барикади. Влучання. Переходимо на щабель нижче. Дуже незручне положення, але спробуємо влучити у велику круглу мішень справа. Влучання. Спробуємо ще на щабель нижче. Тут теж можна стріляти з коліна. І спробуємо ще меншу ціль. Влучання. Хтось може зауважити мою трошки дивну позу, але саме таким чином я надаю необхідної стабільності прикладу гвинтівки. Розташувавши правий лікоть на правому коліні, я можу отримати значно стабільніше положення і влучати у дуже невеличкі цілі на цій дистанції. Спробуємо ще одне положення. Я не буду переоцінювати свої можливості. Навряд чи я влучу у найменшу ціль з усіх представлених на установці. Промах. Влучання. І я думаю, можна переходити до висновків із нашої сьогоднішньої програми. Сьогодні ми з вами порівнювали між собою три дуже схожі гвинтівки, але з трьома різними довжинами стволів. Зокрема, між гвинтівкою із найдовшим стволом і гвинтівкою з найкоротшим стволом добрих 25 см різниці довжини ствола. І ви можете побачити, наскільки по-різному вони виглядають, і я вас запевняю, вони абсолютно по-різному лежать у руках при стрільбі. Більше того, для мене стало, можна сказати, откровенням те, наскільки комфортним, компактним і зручним є ось такий комплекс із Remington 700 у ложі Magpul Hunter 700 при стрільбі із незручних положень. І я впевнений, що така гвинтівка буде чудово себе показувати також і на полюванні. Навіть коли ми встановлюємо на її дульний зріз саунд-модератор, це не додає їй значної довжини і не робить її незручною. Я думаю, ви всі переконались у тому, що на дистанціях до 300 метрів довжина ствола не грає особливої ролі на результатах на мішені. Усі гвинтівки стріляють, усі гвинтівки можуть влучати навіть у найменшій цілі на цій відстані. Єдиний момент полягає у тому, що із збільшенням дистанцій буде все більше і більше проявлятися різниця між початковою швидкістю кулі з найкоротшого ствола і початковою швидкістю кулі із більш довгого ствола. До чого це призведе? Це призведе до того, що гранична дистанція, на якій ще можна буде впевнено влучати у ціль, для ось такої гвинтівки із довгим стволом, вона приблизно метрів на 100 буде більшою, ніж для ось цієї гвинтівки із найкоротшим стволом. Зокрема, для даного патрону і для цього калібру це буде 700 та 800 метрів відповідно. Ну, а для гвинтівки із середнім стволом зона дозвукової швидкості у кулі починається із 750 метрів. Наскільки це важливо, вирішувати вам, але якщо ваші цілі знаходяться на дистанції 300 метрів або ближче, я не бачу жодної причини, чому б не обрати для себе карабін із коротшим і значно зручнішим стволом.
А це була програма «Збройова школа», гвинтівки Ремінтон 700, і її вів для вас Тарас. На все добре, до нових зустрічей, побачимось рівно за тиждень на телеканалі «Трофей».